І насправді ви, як канал, попередили мене, яка буде тема, і тому я хотіла би говорити дуже аргументовано. Ми її зрителям, Юлія Володимировна, анонсували в анонсі нашого телеканалу. Ми задавали питанням, хто керує країною і в чому загроза зовнішнього керування. Поэтому, я думаю, зритель наш, который включил сейчас наш разговор, наше интервью, тоже готов к этой теме, надеюсь. Тогда я вас попрошу на конкретных фактах. Вот, я хотіла би зараз, враховуючи, що я готувалася до цього ефіру і хочу бути аргументованою, я хочу показати перший слайд. Я прошу, покажіть, будь ласка. Вот цей слайд.